Нічого не знаю, нікого не знаю, ніколи не живу. А як живу, то крадькома від самого себе, котрий все одно не живе, тільки обсервує і свідчить потім, і свідчення ці – зрада. Я сам зраджую себе, більше нічого і нікого. Ніколи немає осені і літа, немає ніколи. Одна тільки ніч, ніч буднів і свят, одна тільки ніч, а потім, кажуть, буде смерть. Смерть буде, кажуть, потім, а ніч тільки одна, і всі сплять, навіть колишні друзі сплять, навіть нинішні вороги, яких собі погано уявляєш, попри їхню невідчепну реальність. Задихаюся від дощу, слухаю музику. Дуже багато дощу, дуже багато музики. Споконвічний чай, споконвічна цигарка. Ніби ніколи уже закінчилося, ніби мертві палять. Господи, хоч би я вже прозрів. Господи, хоч би я вже потягнувся. Господи, скільки ще можна подорожувати, прати єдину сорочку, сушити її своїм тілом? Скільки ще можна читати, писати, співати, коли ніч все одно, одна ніч і не більше? Коли пси і ті знаходяться тих таких господарів, коли блудний син і той повернувся? Зрештою, я блудний син, а докази, адже я не хочу повертатися і жерти м'ясо, адже я не хочу заздрості свого брата, адже я не хочу позивати художникові, котрий нічим не кращий за мене і нічим не гірший, він теж уже не живе. А ту дівчинку треба проклясти і забути. Ні, лише забути її ім'я і очі найперше, а решта забудеться саме по собі, пам'ять осрібне, безтямна. Господи, Господи, хоч би я вже прозрів, і до війська тебе не заберуть більше ніколи, і нікуди тебе не заберуть комусь на поталу. Це було дуже хитре і вірне рішення віддати мене, мені, назавжди.